Заїзд Kovi Max 300, GNS 300 і Kovi 300 Pro. Залежить від того, як заспився, буде видно. Так, знову пробують. Kovi Pro 300S проти GNS і Kovi Max. Десь тут місцями кидає дуже. А по центрі, саме от по центрі дуже лютий зацеп. А збоку, зліва та справа дуже кидає. Ось їдуть вони там. Тікай. Що GNS взяв трошку. Залежить від старту, який старт просто кидає. Зараз у нас буде ще одна гонка. Kovi Pro 300 на бігборі. Плюс бортинг дрожжини голови. Проти GNS 300. Зараз Віталій привикає до GNS, у нього самого є GNS. Так як взяв у брата Kovi Max, а це взяв у Назара GNS. То трошки хоче зрозуміти те. Брат на GNS. Отож. А що там йому там привикають? Одна і та сама техніка одинакова. Ага. Ага. Летить. Так, оце 300-ка на бігборі. З портингом голови. Чекай. Друга передача. Раз, два, три. Ні, сюди, назад, кинуло. Давай, старт. Чекай. Бачу, його кинуло, от що. Їдуть. Ну, що, хто, що? Kovi Pro взяв GNS на бігборі. Нічого собі. Просто у Kovi Pro 300 на бігборі дуже люті низи, дуже прям. У мене самого трошка 300, і має дуже люті низи. Валить як дурний. Знову 300-ка, трошка проти GNS 300 Pro S. Давай! Раз, два, три! Кидає. Ще може бути, що Віталік ще не привик до мотоцикла, так як у нього GNS, а він сів на Порошку 300. Ну, зараз подивимось. А, вони ходом. Так, ну. Що таке? Закінчився погода. У GNS закінчився бензин, тому вже не зможемо зробити ще одну гонку. Але ми і так достатньо зробили гонку. Думаю, вам дуже буде цікаво і не забудьте поставити на такий контент лайк і підписку, будь ласка, на мене.